утворений координаційний штаб споводження військовополоненими, який займається переговорним процесом, обліком. І найголовніше – це повернення наших захисників. Виникла ініціатива в головному управлінні розвідки. В обласній військовій адміністрації відгукнулися на цю історію Олег Васильович за сприяння народних депутатів. І так від кінця грудня ми відкрилися у Харкові. Центр обслуговує не лише Харків, Харківську область. Людина з будь-якою припискою, з будь-якої бригади або родина може до нас звернутися і отримувати фахову консультацію. Ми маємо амбіційну мету там протягом декількох місяців об'їздити всі громади, провести такі виїзні засідання нашої команди, яка дасть можливість 100% облікувати усіх зниклих. В штатному розписі нашої організації є безпосередньо консультанти, які працюють зі зверненнями, а також є прикомандировані офіцери абсолютно зі всіх родів військ, співробітник СБУ, співробітник Національної поліції, співробітник РТЦК, Національгвардії тощо. Ми горді тим, що 16 людей безпосередньо до нас, до нашого центру, звернулися родичі. Ми все, що змогли, зробили. І в кінці кінців ми побачили цих 16 наших захисників тут, у Харкові. Основні консультації – це телефонні, тому що родини не завжди мають змогу приїхати до нас на очні консультації. Кожного дня наш консультаційний центр приймає близько 50 дзвінків. Держава в даному випадку виконує всі свої зобов'язання. У нас на даний час практично нема таких родин, які, маючи право, не отримують грошове забезпечення. Всі родини, які звертаються, отримують повну допомогу, консультацію. Всі юридичні консультації у нас безкоштовні. І все робиться для того, щоб держава виконувала свої зобов'язання перед нашими героями.